Яке воно життя за покликанням? А що, як це покликання журналістика? Однозначно, не нудне та одноманітне, впевнено відповідає донька журналіста Мила Котова. У батька було дуже багато цікавих зустрічей. Він брав інтерв'ю у Олександра Петровича Довженка. Він зустрічався з відомим тенором Іваном Семеновичем Козловським. Йому розказувала про свої романтичні пригоди Олександра Плаксіна, які були з Коцюбинським. Щоправда, за понад 50 років роботи у газеті «Радянська Україна» у Володимира Котова були не лише цікаві зустрічі та непересічні історії, каже його донька. Батько мій і в ці радянські часи був борцем за справедливість. Він завжди відстоював гідність простої людини. Він боровся з свавіллям чиновників, він був борець проти бюрократів, корупції і завжди захищав просту людину. Силу для всього цього, каже автор книжки «Життя за покликаннями», донька журналіста, її батько шукав у родині. Саме завдяки їй він обрав для себе непростий шлях журналіста. Його батько, мій дід Іван Миколаєвич, колись працював у друкарні. Може, через це. Але цікавий факт, що наставником батька по технікуму журналістики був відомий філолог, науковець Юрій Шевельов. Може, і це теж спонукало на те, що він цю спеціальність не тільки обрав, але і прожив з нею все життя. І саме в ній, в родині, Володимир Котов шукав натхнення. Тож книжка, яка вперше побачила світ у день сторіччя журналіста, одночасно про нього і про його сім'ю, про радянську журналістику і народження української. Вона вийшла невеликим накладом, але всі, хто цікавляться життям Володимира Котова, зможуть знайти видання у чернігівських бібліотеках.